Вітаю в ефірі «Тема дня». Січень 2016-го для жителів Соколова Тербовлянського району знаковий з двох причин. У їхньому селі відкрили нову школу, і на відкриття цього освітнього закладу приїхав президент України Петро Порошенко. Соколівчани зустріли президента колядою і подарували дідуха Ангела, зробленого зі збіжжя. А Петро Порошенко дітям, які навчатимуться у новій школі, вручив кошик із солодощами і подарував комп'ютерний клас. А ще пообіцяв автобус, який возитиме дітей до цієї школи із сусідніх населених пунктів. Я думаю, що тут треба попрацювати, і ми допоможемо, щоб у школи був свій шкільний автобус. Бо без автобуса сьогодні його немає ще. Але я думаю, що найближчим часом цей автобус тут дивним чином, за допомогою Святого Миколая, незважаючи на те, що ми його вже відсвяткували, має з'явитися в найкоротші терміни. А влада з Тернополя і влада з Києва все зробить для того, щоб діти мали можливість їздити в нову, теплу, якісну школу на новому, теплому і якісному автобусі. Оце буде символом відродження нашої держави. Ще можу сказати, що по всій Україні з'явиться найближчим часом більше 600 також нових шкільних автобусів. І ми познайомилися зараз з директором школи. От я вам доручаю, як буде автобус, ви мені особисто доповісте, щоб ми не затягували. Домовилися? Домовилися. Отак от будемо встановлювати прямі зв'язки між директором школи і президентом. Новий освітній заклад запрацює 20 січня. Він розрахований на 126 дітей. У ньому навчатимуться діти з 1 по 9 клас. Школа облаштована спальними кімнатами, сучасним комп'ютерним класом та спортзалом. Оглянув школу, що сподобалося? Спортзал, наш клас, все файно зроблено, гірше нема. Тут кращі умови, набагато ближче і тепліше. Класна школа. Що найбільше сподобалося? Найбільше мені сподобався інформатичний клас і спортзал. Соколівська школа – це довгобуд, який розпочали зводити ще в 1991 році. До цього часу діти 5-9 класів навчалися в освітньому закладі у селі Надрічне. А учні 1-4 класів – у приміщенні, побудованому в кінці 19 століття. Я питаю, а де до цієї школи навчалися діти з вашого села? І коли була побудована попередня школа? Знайшов дуже цікаві цифри. Ви це знаєте, а я це кажу для всієї України. Школа була побудована в 1896 році. І була побудована як панський конюшник. І в 46-му чи 47-му роках, чи в 50-х, підправте мене, в 46-му, значить я правий. Була перебудована панські конюшні, були поперебудовані під школу, якої до уже 24 роки під час незалежної України діти навчалися і до сих пір. Того ж дня Петро Порошенко побував у Тернополі. Він відвідав 44-ту окрему артилерійську бригаду. Президент вручив бійцям нагороди та ключі від квартир родинам загиблих героїв АТО. За проявлені в бойових діях героїзм та мужність, успішне виконання бойових завдань, 67 військовослужбовців бригади представлено до державних нагород. 10 з них, на жаль, посмертно. Підрозділи 44-ї брали участь в боях поблизу населених пунктів «Червоний партизан», «Азірянівка», «Нелепівка», «Артемове», «Новгородське», «Дзержинськ», «Зайцеве», Вуглегорськ, Логвінове, Горлівка. Високий рівень ефективності роботи української артилерії. Ви, славні воїни 44-ї, довели під час Дебальцевської операції та боїв за Донецький аеропорт. Це у вашій бригаді є неперевершені герої. Солдати, сержанти, офіцери, в особистому заліку яких по кілька десятків знищених бойовиків або до 6 підбитих російських танків. Рідні 3 сімей загиблих військовослужбовців отримали ключі від квартир.
Також нове житло отримав і солдат 128-ї гірсько-піхотної бригади Олександр Синьовський. Верховний головнокомандувач зазначив, що у 2016 році зарплати контрактникам та офіцерам Збройних сил України збільшать удвічі. В межах ухваленого бюджету планується підвищити вже цього місяця грошове забезпечення для військовослужбовців військової служби за контрактом більш як в два рази. І для офіцерів військової ланки також вдвічі. Також суттєво покращиться грошове забезпечення мобілізованих. Цьогоріч Міноборони України виділено 57 мільярдів гривень, зазначив Петро Порошенко. Проведення інтенсивної бойової підготовки буде пріоритетом у фінансуванні всіх родів та видів Збройних сил України. 2016-й президент України оголосив роком повітряних сил. В контексті цього передбачається провести повну реорганізацію та значне підвищення ефективності повітряних сил. І в першу чергу це, дорогі друзі, стосується протиповітряної оборони. Ми повинні не лише відновити озброєння та техніку протиповітряної оборони, але й навчити людей користуватися нарешті високотехнологічним обладнанням і бути готовими до його застосування. Це жодною мірою не означає, що реформуватися протягом року будуть тільки повітряні сили, і ми забудемо про артилерію. Бо саме артилерія продемонструвала освоєння найефективніше, найсучасніших зразків артилерії та розвідки артилерійської. І постачання протимінометних станцій «Антіпікіо-48-49» і вже перші контрбатарейні станції «Антіпікіо-36», які я особисто зустрічав на льотному полі Львівського аеропорту, вже надзвичайно ефективно освоєні українськими артилеристами. Здивували українські артилеристи ті, хто приїхав нас готувати, значно збільшивши бойові потужності техніки, які була передана Збройним силам України. Велика увага також буде приділятися створенню сил спеціальних операцій, нове керівництво яких підписано днями. Петро Порошенко також прокоментував питання ймовірності чергової хвилі мобілізації в Україні. Президент наголосив, що ініціатива щодо необхідності оголошення чергової хвилі мобілізації має виходити з боку Міністерства оборони та Генерального штабу. Якщо вона буде, то він її підтримає. Я думаю, що ініціатива тут має виходити з боку Міністерства оборони і Генерального штабу. Поки що, незважаючи на суттєве скорочення кількості обстрілів від тих, що ми спостерігали на кінці листопада, на початку грудня, ми вимушені тримати добре озброєний і значний контингент українських військ вздовж лінії зіткнення. Хочу наголосити на тому, що звільнення української території – це не лише зусилля дипломатів, це не лише політико, дипломатичні зусилля української влади, а це є і міцні збройні сили, в чіткій координації з якими ми будемо забезпечувати тверде і неухильне виконання мінських угод. Якщо для цього буде потрібно і з чим вийде з ініціативою керівництво наших збройних сил, я його підтримую і відповідний законопроект буде внесений до Української Верховної Ради. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!